Привіт усім! В ефірі ваша улюблена програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Яна Герасимова, та сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Зустріч студентів з директором Сопотської вищої школи. Майстер-клас для студентів юридичного інституту. Цікаво знати князівство Монако. Цей день в історії. Київський міжнародний університет співпрацює з європейськими університетами за спільною освітньою програмою. Цього тижня до університету завітали керівники та науково-педагогічний склад Сопотської вищої школи на чолі з ректором професоркою Терезою Мартинюк. Детальніше у нашому сюжеті. Академічна мобільність студентів, можливість навчатися, стажуватись, проводити наукові дослідження як в університеті на території України, так і за кордоном, все більше зацікавлює молодь. Адже це дає можливість долучатися до професійного навчання в країнах Євросоюзу. Саме з цією метою Київський міжнародний університет успішно співпрацює з університетами Польщі в межах програми Erasmus+, а також спільних освітніх програм, залучаючи до навчального процесу науковців університетів-партнерів. Наша співпраця була дуже плодотворна. Я б дуже хотіла, щоб ми і надалі продовжували цю співпрацю. То була співпраця в педагогічному полі. Студенти вчилися в нас і у вас. А тепер сподіваюся, що крім педагогічної, будемо розвивати і наукову співпрацю. Будемо обмінюватись працівниками. Будемо через програму виконувати разом якісь спільні міжнародні завдання. Так, 18 вересня 2019 року Київський міжнародний університет відвідали керівники Сопотської вищої школи, співпраця з якою вже триває декілька років. Ректор професор Тереза Мартинюк та декан факультету економіки та соціальних наук професор Анна Шимчак. Сопотська вища школа є співзасновником збірника наукових праць Київського міжнародного університету «Проблеми міжнародних відносин». Цього разу наші гості стали учасниками презентації курсових робіт студентів, які були представлені польською мовою і стосувалися українсько-польського партнерства у сфері культури та освіти, правових аспектів інтеграції України в Євросоюзі, тенденцій розвитку малого та середнього бізнесу в Україні, Польщі та інших країнах. Кращі презентації студентів були відзначені грамотами та подарунками Сопотської вищої школи. Гості мали зустріч з президентом Київського міжнародного університету, професором Хачатуряном Хачатуром Володимировичем та віце-президентом професором Шумигорою Людмилою Іванівною. Сподіваємось, що співпраця Київського міжнародного університету з європейськими вузами-партнерами буде поглиблюватись і сприятиме успішній спільній підготовці висококваліфікованих фахівців нової генерації. Цей навчальний тиждень для студентів юридичного інституту розпочався майстер-класом на тему «Як стати успішним юристом», який провели представники юридичної фірми «Москаленко» та партнери. Деталями цієї зустрічі вже готові поділитися наші журналісти. 16 вересня 2019 року до студентів юридичного інституту завітали представники юридичної фірми «Москаленко і партнери» Анастасія Москаленко та Ігор Берден. Вони провели лекцію на тему «Як стати успішним юристом». Дали багато корисних порад, розповіли, які є сучасні юридичні професії та у чому їх особливості. Зокрема, відкрили студентам таємниці юридичної справи, як має виглядати справжній адвокат та у чому головні помилки студентів-випускників. Також представили книжку «Юридична професія. Практика. Правда», у якій розповідаються всі секрети успішних юристів. На завершення гості побажали студентам успіхів у навчанні та професійному становленні.
Наші журналісти продовжують збирати для вас цікавинки звідусіль. І сьогодні вони запрошують вас на віртуальну екскурсію князівством Монако. Князівство Монако – найменша, проте найдорожча держава Європи. Помпезні будинки, дорогі машини та найбільші пляжі Лазурного узбережжя. Площа Монако всього лише 2 кілометри. Це робить її другою найменшою країною світу після Ватикану. Монако є незалежною державою з 1297 року, але суверенітет держави був оголошений тільки 1861 року. Форма правління Монако – конституційна монархія під пануванням сім'ї Грімальді. В князівстві проживає більше 80% іноземців, які, як відомо, не платять податки. Отже, Монако – рай для багатіїв. Князівство не має військово-морського флоту і військово-повітряних сил, але є невелика армія, якщо це можна так назвати. Кількість солдатів у цій армії становить трохи більше 100 чоловік. Державною мовою Монако є французька. Монако вважається великим культурним центром. Будівля залу Гарньє є домом філармонічного оркестру Монте-Карло й опери Монте-Карло. На цій сцені в різні роки співали Нелі Мельба, Енріко Карузо, Федір Шаляпін, Пласідо Домінго та Лучано Паваротті. У місті розташований знаменитий океанографічний музей Монако, директором якого був легендарний дослідник Жак Ів Кусто. Починаючи з 1929 року, на вулицях Монако щорічно проводиться гонка Гран-прі Монако, яка вважається однією з найпрестижніших автомобільних гонок у світі. Траса дуже складна. Вузькі вулиці, круті повороти, тунель, численні спуски і підйоми роблять її найвимогливішою до пілотування трасою в Формулі-1. Монако – маленьке казкове князівство, яке гордо приймає туристів з усього світу і готове дивувати абсолютно кожного. Цей тиждень в історії був багатий на визначні історичні події. Детальніше у нашій традиційній рубриці «Цей день в історії». Дев'ятнадцятого вересня 1992 року Сергій Бубка встановив світовий рекорд. Тоді з Олімпіади у Токіо він повернувся з результатом 6 метрів 13 сантиметрів. Однак ця позначка стала лише черговою у переліку досягнень атлета. Сергій Бубка – видатний український легкоатлет у стрибках із жердиною. Чемпіон Європи та світу, 35-разовий світовий рекордсмен та олімпійський чемпіон. У 10 років обрав своєю спортивною спеціальністю стрибки із жердиною та навчався в дитячих спортивних школах Луганська і Донецька. Після того, як у 1981 році став срібним призером на чемпіонаті СРСР серед дорослих, пішов нинішній шквал його переможних виступів і рекордів. Рахунок тільки рекордів світу йшов на десятки. У червні 2005 року Сергій Бубка очолив Національний олімпійський комітет України. 1999 року в Донецьку встановлено пам'ятник Сергію Бубці. Особисті досягнення Бубки суттєво підвищили престиж стрибків із жердиною. Завдяки його неперевершеним виступам Міжнародній федерації легкої атлетики вдалося збільшити річний бюджет з 50 тисяч доларів до декількох сотень мільйонів. Вересня 1946 року у французькому курортному місті Кани відкрився щорічний міжнародний кінофестиваль. Його дебют мав відбутись у вересні 1939 року, але Друга світова війна змусила відкласти початок фестивалю на 7 років. За ідеєю організаторів фестивалю, він повинен стати альтернативою Венеціанському кінофестивалю. Програма була готова,
Почесним головою журі призначили винахідника кінематографу Луї Люм'єра. На конкурсі було представлено 46 фільмів. 11 з них отримали головну нагороду. Тоді гран-прі кінофестивалю від СРСР приз отримав фільм «Великий перелом» Фрідріха Ермлера. З 1946 року кінофестиваль почав проводитися щорічно у вересні, а з 1951 року – навесні, у квітні-травні. 1951 року на конкурс почали надсилати свої роботи кінематографісти Сполучених Штатів Америки. З 1959 року на кінофестивалях журналістам почали показувати фільми вдень, ще до офіційного показу, щоб вони могли скласти свою думку про фільми заздалегідь. Спочатку Каннський кінофестиваль був імовірно престижним світським заходом, що залучає величезну кількість туристів, однак до кінця 1960-х років він набув статусу респектабельного фестивалю з розвиненою інфраструктурою, відпрацьованими механізмами і вміло режисованою інтригою. Серед українських фільмів, що були удостоєні нагороди в конкурсній програмі, були «Донбас» Сергія Лозниці, «Подорожні» Ігоря Стримбіцького та «Крос» Марини Вроди. Головна нагорода Каннського кінофестивалю – «Золота пальмова гілка». Вручається з 1955 року, а до цього найпрестижніша нагорода фестивалю називалася «Гран-прі». З 1997 року гілка поміщається у футляр із синього сап'яну разом з цілим шматком огранованого кристалу. Сама гілка виконана з 24-каратного золота. «Золота пальмова гілка» присуджується за найкращий повнометражний і найкращий короткометражні фільми. Герберт Джордж Уеллс народився 21 вересня 1866 року в Бромлі, передмісті Лондона. Кар'єру Уеллса, можливо, визначив нещасний випадок. В дитинстві він зламав обидві ноги і проводив весь час вдома, завдяки чому багато читав. Його батько був крамарем і професійним гравцем в крикет, мати – економкою. Спочатку навчався в класичній школі Мідхерст. Освіту здобув в Кінгс коледжі Лондонського університету, який закінчив у 1888 році. До 1891 року отримав два вчених звання з біології. З 1942 року – доктор біології. Після учнівства в торговця мануфактурою і роботи в аптеці працював вчителем у школі, викладачем точних наук. 1893 року професійно зайнявся журналістикою. Уеллс став відомим 1895 року завдяки своїй першій роботі – «Машина часу». Незабаром після публікації цієї книги Уеллс написав «Острів доктора Моро», «Людина-невидимка» і найбільш відому його роботу «Війна світів». За ці роки Уеллс почав турбуватися за долю людського суспільства в світі, де технологія і науковий розвиток просуваються дуже швидко. Протягом цього періоду він був членом суспільства фабіанців. Уеллс тепер менше писав наукової фантастики, а більше робіт соціального критичного аналізу. Після Першої світової війни Уеллс видав кілька наукових робіт. Серед них – «Коротка історія світу» і «Наука життя». У 1934 році він провів бесіди зі Сталіним, який його розчарував, і Рузвельтом, намагаючись втім безуспішно, запропонувати йому свою схему збереження світу. Уеллс був переконаний, що західні соціалісти не можуть йти на компроміс з комунізмом, і що найбільша надія на майбутнє знаходиться у Вашингтоні. У книзі «Святий терор» Уеллс описав психологічний розвиток сучасного диктатора, ілюстроване кар'єрами Сталіна, Муссоліні і Гітлера. Уеллс помер 13 серпня 1946 року в своєму будинку від ускладнень, пов'язаних з обміном речовин. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані, або телефонуйте 594-03-04, код Києва 044, адреса університету, місто Київ, вулиця Львівська, 49. До наступних зустрічей в ефірі!